Я прошу вибачення за затримку, але це була правильна затримка. 45 хвилин розмови з людьми, які вимагають спілкування від прем'єра, від міністрів, від голів обласних державних адміністрацій, від керівників районних державних адміністрацій. Вони вимагають відповідей на питання. І без прямого діалогу і спілкування з людьми, так само, дорогі друзі, як це було на Майдані, не буде нічого. Будь-яка реформа і будь-які зміни в країні повинні підтримуватись народом. А якщо людям не пояснювати, то їм буде хтось пояснювати інший. І тому я би хотів почати зараз нашу нараду з коротких своїх вражень про спілкування, а потім ми перейдемо до питань порядку денного. Я заїхав в управління соціального захисту. Неждано, негадано, несподівано. І те, що стало зрозуміло, що людям навіть не пояснюють в повному обсязі, чому потрібна субсидія. От за 20-30 хвилин спілкування кожна людина, яка там була, от треба було сісти з кожним і сказати, дивіться, ви оформляєте субсидію. У вас дохід 2000 гривень, вам прийшов рахунок 800 гривень. Якщо ви оформили субсидію і вам прийшов рахунок 800 гривень, то 200 гривень ви заплатите своє, а 600 гривень за вас заплатить держава. І з третього разу, по-перше, люди, ті, які не оформляли субсидії, вони в це не вірять. І вони відверто це кажуть, та ми не віримо, що це відбудеться. І якщо ти крок за кроком пояснюєш, вони потім говорять з сусідами, вони реально отримують платіжку і отримують реальну допомогу від держави, тоді це змінюється, в тому числі змінюється довіра до влади. Тому перше завдання, яке я вас прошу зараз всім поставити. Хлопці, всі в поля, в кабінетах ми не сидимо, ви нічого в них не висадите. В поля по всім питанням, які ставлять люди.